Шановні студенти, зараз ми з вами розглянемо тести з органічної хімії, котрі зустрічалися в буклетах 2007 по 2023 рік, і котрі можна віднести до такої теми, як бетерофункціональні карбонові кислоти, тобто карбонові кислоти, котрі містять в своєму складі якусь іншу групу, ну, наприклад, в першу чергу це аміногрупу, гідроксильну групу, галогени. І також само розглянемо тести, котрі можна віднести до функціональних похідних карбонових кислот. Тобто це, наприклад, як галоген ангідриди, ангідриди карбонових кислот, аміди і так далі. Значить, перше питання, як ви бачите, який лікарський препарат утворюється при взаємодії саліцилової кислоти з оцтовим ангідридом? Саліцилова кислота, як ви бачите, ось її структура наведена. Це у нас, відповідно, гетерофункціональна похідна, тобто гідрокси, вмісна карбонова кислота ароматичного ряду. Саліцилова кислота – це її тривіальна назва, ЮПАК-назва – це 2-гідрокси бензоїна кислота. В результаті реакції ацилювання, тобто введення COCH3-групи, як ви бачите, створюється ось така сполука, котра може бути ще названа як ацетилсаліцилова кислота, або відповідний лікарський засіб ще названий як аспірин, за такою назвою. Тобто запам'ятовуйте, будь ласка, що в результаті ацилювання, тобто введення COCH3-групи, саліцилової кислоти отримуємо ацетилсаліцилову, вона ж аспірин. Далі, яка з вказаних сполук є гідроксамовою кислотою? Тобто це в нас вже не гетерофункціональна похідна карбонової кислоти, а саме функціональна похідна карбонової кислоти. Тобто, дивіться, що у нас. У нас є загальна формула карбоксильної групи, загальна формула карбонових кислот, відповідно, RCOOH. Тобто, якщо у вас гідроксильна група заміщена на якусь іншу, то це і буде саме функціональна похідна карбонової кислоти. В даному випадку, як ви бачите, в випадку гідроксамових кислот, це в нас заміщення гідроксильної групи на NHOH, да, тобто ось на такий фрагмент. А інші сполуки, ось, наприклад, сполука варіант B, коли в нас OH на NH2 заміщена, то це так звані аміди. Амід, да, тобто ось варіант B – це амід. А варіант D – це, як ви бачите, заміщення на NH і NH2 – це гідразит. Гідразит карбонової кислоти. Ну і варіант А – це, ну, бачите, що у нас тут взагалі інший трошки, скажімо так, клас сполук. Знов-таки, що це не є гідроксамова кислота. Ну, а варіант Е – це аміно. Альфа-амінокарбонова кислота. Да? Тобто це в нас, відповідно, гетерофункціональна карбонова кислота. Ну, йдемо далі. Ну, тобто запам'ятовуйте, будь ласка, саме гідроксамова, то ось це CONHOH, гідроксамова. Та, може вам трошки, ну, скажімо так, можна, як запам'ятовуєте, оксо, да, тобто ось у нас оксоген, зазвичай, ну, префікс, сукіс, да, тобто такий, ну, така приставочка означає оксиген, тобто ось у нас додатково ще гідроксильна група, ну, скажімо, чи якось так. Ну, просто треба запам'ятати, що ось фрагмент CONHOH – це гідроксамова кислота. Далі, ацетилсаліцилова кислота утворюється внаслідок реакції. Реакцію ось в першому питанні ми також бачили. Тут, бачите, спрощено написано оцтовий ангідрид. Це H3CO двічі. Ну, тут також само, але ось я маю на увазі ось тут продукт. Да? Ви бачите, ось тут повна формула, а ось тут спрощена в строчку. О, це H3. Але знов-таки це реакція утворення саліцилу з
саліцилової, ацетил саліцилової кислоти, і реакція це є ацилювання, тобто введення у будь-яку сполуку, не тільки ацетил саліцилову кислоту, да? Тобто будь-яку сполуку, коли ми вводимо CO, CH3-групу ось таку, да, то ми кажемо, що це реакція ацилювання. Ацилювання. Далі, яку назву за замісниковою номенклатурою ЮПАК має така сполука, формула якої наведена нижче? У нас старша функціональна група – це карбоксильна, від неї починається нумерація. Карбоксильна взагалі найстарша з усіх груп. Тобто це перший атом карбону, другий, третій, четвертий. Гомологічний ряд алканів, нагадаю, швиденько, це на що? Метан, етан, пропан, бутан, пентан, гексан, гіптан, октан, нонан, декан. Тобто 4 атоми карбону, то ось наш корінь будь, як ви бачите. Префікс – це в даному випадку що? Молодша група, тобто в третьому положенні у вас 3 оксо, да, ось написано, 3 оксо. І що в нас тут ще? Суфікс «ан», котрий означає, що всі зв'язки між атомами карбону одинарні, тобто насичена карбонова кислота. Ну і суфікс «ова» для карбонової кислоти, саме слово «кислота». Тобто ось така назва за саме ЮПАК-номенклатурою. Тріоксобутанова кислота. Ну, інші відповіді невірні, зрозуміло. Далі, яка з наведених нижче структурних формул відповідає саліциловій кислоті? Саліцилова кислота, ми вже сьогодні бачили, вона ж 2-гідроксибензоїна. 2-гідроксибензоїна. Ну, трошки схожі варіанти, але ось тут, наприклад, в варіанті Б не OH група в другому, а NH2. Тобто це 2-амінобензоїна кислота. Тобто саліцилова – це саме 2-гідроксибензоїна. Ну, інші варіанти не підходять. Тобто, ось що тут, наприклад, варіант С це гідроксильна група в четвертому положенні, варіант Д гідроксильна група ацильована, тобто це ацетилсаліцилова кислота. Ну і варіант Е також не підходить. Далі, серед наведених реакцій, вкажіть схему утворення біурету. Урет. Тут у вас приставочка є бі, і урія – це в нас сечовина, да? Сечовина. Молекула сечовини ось у нас з вами в варіанті є, як ви бачите. Тобто біурет – це продукт взаємодії двох молекул сечовини. Тобто ось одна і ось вона ваша друга. Тобто вони між собою конденсуються. При цьому у вас побочний продукт молекула аміаку, да? Тобто ось ваш NH і ось відсіля один, ну, з іншої молекули один гідроген, да? Формуючи NH3. Тобто біурет – це продукт конденсації, ну, взаємодії так, двох молекул сечовини. При цьому це найпростіша сполука, котра містить пептидний по факту зв'язок CONH, да, ось він ваш, біурет. Тому ця сполука ще буде давати, так, ну, є так звана біуретова проба, да, біуретова реакція або проба, тобто це реакція на пептидний зв'язок. Схожий трошки варіант, дивіться, варіант Б, схожий трошки продукт, проте зверніть увагу, що в нас в результаті ось тут CH3, так? А у вас же ж має бути ось NH2. А так, по факту, вся інша частина молекули однакова, да? Тому що це продукт, що взаємодіє варіант Б, також само сечовини, але з оцтовим ангідридом. Да? Тобто бачите, що ось тут в нас, ну, схожа сполука з біуретом, але CH3. Але у вас має бути з двох боків NH2. Далі йдемо. Гамма-бутиролактон утворюється при нагріванні гамма-гідроксимасляної кислоти. Вкажіть його серед наведених сполук.
Нумерація починається знов-таки від карбоксильної групи, якщо цифрами, перший, другий, третій, четвертий, і якщо грецькими літерами, то відповідно ось цей буде альфа-карбон, тобто перший прикарбоксильний, він же другий, це у нас бета, і ось це гамма. Тому ось гамма-бутиролактон. Саме, також саме є продуктом, да? Тобто ось тут перший карбон, другий, третій, четвертий. Він же з грецькими літерами альфа, бета, гамма. Бутиро, бут, тобто корінь бут, тому що у вас що, 4 атоми карбону в ланцюзі, відповідний алкан-бутан. Він, значить, як ви бачите, формується при нагріванні, тобто відщепленні молекули води, мінус H2O. Тобто у вас відбувається взаємодія гідроксильної групи карбоксильної частини, ну, карбоксильної групи, з атомом гідрогену в четвертому положенні. Тобто ось тут у нас ось таким чином відщеплюється молекула води. І, зрозуміло, при цьому формується зв'язок між першим атомом карбону та оксигеном гідроксильної групи в четвертому положенні. І ось це вже ваш, відповідно, цикл, отримає назву гамма-бутиролактон. Запам'ятайте, будь ласка, що саме ось гамма-гідроксикислоти утворюють відповідний лактони, гамма-лактони. У вас тести зустрічаються, далі ще побачимо, коли також сама реакція нагрівання, проте не гамма, а альфа. Ну, звернемо на це зараз ще, ну, далі увагу. Йдемо далі. Вкажіть продукти гідролізу сечовини. Біурет, да, ось щойно ми бачили біурет, я вам казав сечовина, тобто ось знов така ось ця формула. Тут у нас NH, CO, NH, NH2, CO, NH2. Сечовина вона ж. Урія, да, на латині урія, тому да, я вам казав, да, урія або вона ж сечовина. Так, дивіться, ну тут, як на мене, просте питання. Чому? Тому що, дивіться, у вас CO2, CO2, ось у вас продукт, ну, тобто, зараз не так хотів виділити, вибачаюсь, CO2, тобто, це, так, не виділяє, зараз, ще раз спробуємо, вже інший колір, так, це, та що ж воно виділяє разом? Так, давайте ось таким виділимо. CO2, тобто CO і ось один оксиген з молекули води. Ось разом формуючи при цьому CO2, так? І що в нас ще залишилось? Залишилось в нас по факту NH2 і один гідроген з цього цієї молекули. При цьому таких, як ви бачите, два фрагменти NH2 і ще один також самий гідроген з молекули води. Тобто я маю на увазі, що варіант А – це така ж кількість тих самих атомів, що і відповідно є сечовина і молекула води. Тобто ось ваша також само дві NH2, що залишилось. Всі інші, якщо ви подивитесь, не відповідають. Ну, наприклад, варіант Б. У нас тут що? Написано тільки два нітрогени. Так, два нітрогени так і є, вибачаюсь. Тоді що в нас тут? CO2 і що? І ще оксиген в молекулі води, так? Але ж в нас вже немає оксигену. Да? Вже ось CO2, тобто один оксиген з сечовини, один оксиген з води. Тобто звідкиля тоді ще з'явився, відповідно, оксиген до молекули цієї води. Тобто я маю на увазі, всі інші варіанти не підходять, тому що ви, якщо подивитесь, там буде інша кількість атомів, котра не відповідає сумі сечовини і води. Далі, далі йдемо. Альфа-амінокислоти, загальна формула вам наведена, відносно легко декарбоксилюються. Декарбоксилювання – це відщеплення CO2, да, тобто в результаті декарбоксилювання, да, тобто ось реакція відщеплення мінус CO2,
Все, що залишилось, ми переписуємо це, на що залишилось R, CH, ну і в дужках NH2 якось тут написано, так? Ну або щоб, ну і це один гідроген ще один, так? Ось тут по факту. Ну щоб структурно написати, щоб було більш зрозуміло, давайте так напишу R, відповідно у вас, ну, CH, і в дужках це означає, що ось тут зв'язок, да? Тобто NH2. Ну і згідно валентності, відповідно, ось тут ще один гідроген. Тому ось NH2. CH2, NH2. Да, тобто це те ж саме. Ось це є, ну, однакова формула. Тільки тут через зв'язок я написав, а тут у дужках. Тобто сполука RNH2, RCH2, NH2, це і є що амін. Да, тобто коли у нас NH2 група єдина в структурі, то це ми кажемо клас амінів. Тому і відповідно утворюється амін. Вірна відповідь є. Так, йдемо далі. Кінцевим продуктом розпаду білків в організмі людини є сечовина, до якого класу сполук вона належить. Це в нас амід, до речі, саме діамід. Чому? У нас є молекула H2CO3, вугільна кислота. Так, давайте її намалюю структурно. CO, N, так, CO, OH з двох боків. Да? Тобто ось це є H2CO3. Тобто, по факту, у вас ось є карбоксильна група, да, якщо ми подивимось. І, як ви бачите, сечовина – це коли в нас дві гідроксильні групи заміщені на NH2. Да? Тобто, ось замість, як ви бачите, OH, NH2, і також само ось тут NH2 було, а у нас тут гідроксильна група. Тобто, сечовина – це продукт, можна розглядати як продукт дизаміщення вугільної кислоти, тобто діамід. Да, у нас ну, у нас є формула карбонових кислот RCO OH, да, тобто ось те ж саме, відповідно, і в нас тут ще раз, да, ось CO OH, і ось наша CO OH. І ми кажемо, якщо гідроксильна група заміщена на NH2, то це і є амід. Амід. Тобто, ось в нас також само в сечовині, як ви бачите, CO, NH2. Тобто, тому і є це амід. Ну, і більш коректно буде казати діамід, тому що дві у вас таких, ну, два фрагменти по факту таких. Далі. Вкажіть сполуку, яка виявляє найсильніші кислотні властивості. Це все, як ви бачите, за природою гетероатому гідроксиль кислоти. Перший варіант – це спирт, тобто також сама гідроксильна група, але в складі спирту. Варіант Б – це в складі карбонової кислоти. Варіант С – в складі фенолу. Варіант Д та Е – карбонові також само кислоти. Проте зверніть увагу, що саме варіант Е містить трихлори. Хлори, ну, атоми галогену, як інші, хлор, як є інші атоми галогену, є сильно електроно-акцепторними групами, атомами, точніше, а електроно-акцепторні групи, вони збільшують кислотні властивості. Тобто це єдиний варіант, де у нас є, ну, електроно-акцепторні групи, ще є аж три їх, тому зрозуміло, що ця кислота буде проявляти дуже виражені кислотні властивості, тобто найсильніша з-поміж наведених сполук. А якщо, нагадую, є константа кислотності ПК, то чим менше її значення, тим сильніша кислота, і навпаки. Далі, при нагріванні феноляту натрію в тоці діоксиду вуглецю утворюється карбонова кислота. Назвіть цю сполуку. Це в нас саліцилова кислота. Фенолят натрію, тобто продукт взаємодії фенолу і натрію гідроксиду, О натрій, ось це фенолят натрію, з діоксидом вуглецю, плюс CO2. Відповідно, формується наша саліцилова кислота, котру ми вже сьогодні з вами неодноразово бачили. Ось вона. Да? Тобто гідроксильна група у нас з вами
Давайте різними кольорами, ось тут зеленим, ось оксиген тут був в циклі, ось лад безпосередньо з'єднаний з циклом, ось він і залишився. І відповідно карбоксильна група з діоксиду вуглецю, ось ваша СО, да, з'явилася група. Тобто ось така реакція, запам'ятовуйте, що взаємодія фенолату натрію з діоксидом вуглецю формує саліцилову, вона 2-гідроксибензойна кислота. Далі. З наведених сполук виберіть ту, яка відноситься до гетерофункціональних карбонових кислот. Ну, гетерофункціональні, да, префікс означає, що має бути дві якісь групи. Тобто, ну, карбоксильна група, якась ще інша група. В даному випадку це ось варіант С. Тобто фенольна група, а безпосередньо фенольна, нагадую, це коли безпосередньо з ароматичним кільцем з'єднана. І інша група, іншим кольором, ось карбоксильна. Да, от вона. Тобто є, це зрозуміло, карбонова кислота, так, да, тобто клас карбонових кислот. І вона саме гетерофункціональна, тому що ще якась інша група фенольна. Інші всі сполуки, як ви бачите, є тільки карбоновими кислотами. Да, тобто, наприклад, варіант А, ну, дикарбонова, варіант Б ароматична, але ж це в будь-якому випадку не гетерофункціональні. Ні, дві, немає двох функціональних груп. Варіант Д також само, ось метанова, наш мурашинова. Варіант Є також само, ну, монокарбонова, 2-метил пропанова кислота. Далі. Яку кількість асиметричних атомів вуглецю та число стереоізомерів має винна кислота? Винна кислота – тривіальна назва. Вона ж, як бачите, ось вам формула наведена. Тобто це що 2,3-дигідроксибутандіова кислота. Зірочкою позначені асиметричні атоми, тобто атоми, котрі містять 4 різні замісника. Є така формула. Кількість стереоізомерів N велике визначається 2 ступені N. Ось ця N ступінь – це кількість асиметричних атомів. Тобто в даному випадку це 2 в другій. Має бути 4, так? Але саме для винної кислоти, тому що в неї при обох атомах асиметричних однакові замісники і з різних боків, тобто в першому, в четвертому також саме однакові групи, тому тут на один стереоізомер менше. Тобто це як виняток класично буде, ну, якщо 2 асиметричних, то 4 стереоізомери. Але, як ви бачите, тут 3 стереоізомери. Тобто ось запам'ятовуйте таким чином. Ну, саме для винної кислоти або для якоїсь іншої сполуки з однозначними замісниками при обох асиметричних атомах, якщо це буде так. Ну, саме ось єдине таке тестове питання – це винна кислота у вас в кроківських буклетах. Тобто два асиметричних. Асиметричний – це раз ще таке, що таке? Що це таке? Це атом карбону, котрий містить 4 різні замісника обов'язково. Тобто другий, він містить замісники OH, це OH зверху, H зліва, і ось це все як замісник. Да, ось все це. Також само і в третьому положенні будуть 3 різні замісника. Характерна стереоізомерія. Ну, приклад, це відповідно як ліва і права рука. Тобто ті ж самі атоми, але просто не накладаються таким чином. Да, ось це є стереоізомерія. Далі, за допомогою якого реагенту можна здійснити наступне перетворення. З аміногрупи отримати відповідно гідроксильну групу. Да, з первинного аміну, ну, первинний амін можна розглядати. Ну, це не амін, тому що у вас є тут більш старша карбоксильна група, але я маю на увазі, що з NH2 гідроксильну групу отримати можна шляхом взаємодії з нітритною кислотою, котра може бути отримана шляхом взаємодії натрію NO2 і H2. Да, тобто формується HNO2, і в цих умовах у нас, відповідно, NH2 заміщується на гідроксильну групу. Тобто запам'ятовуйте, це є така досить часто, ну, відносно часто зустрічаючася реакція в тестових питаннях. По-різному її обігрують, скажімо так. Да, в результаті також виділяється N2-азот. Тобто така реакція може бути ще використана для, ну, як ідентифікації, як якісна.
Тобто для виявлення первинної аміногрупи. Ну, тут в даному випадку ця первинна аміногрупа в складі карбонової кислоти, саме альфа-амінокарбонової кислоти. Далі виберіть правильну назву продукту реакції взаємодії оцтового альдегіду з гідразином. З гідразином. Тобто це в нас гідразон оцтового альдегіду. Гідразон. Звертаю увагу, що це в нас альдегід. Да? Тобто звертаю увагу, що це альдегід. А нас з вами, пам'ятаєте, було ось, наприклад, друге питання, і ось тут я вам казав CONH2, тобто гідразит, да? Гідразит. Але продукт взаємодії альдегідної групи, також само з цим реагентом, дає гідразон. Да? Тобто ось схожі досить назви, гідразон і гідразит. Ну, гідразит Д. Да? Тобто продукт взаємодії карбонової кислоти. Це якщо ось CO, NH2. Це гідразит. А гідразон, ось як ви бачите, це подвійний зв'язок нітроген NH2. І ось тут гідроген. Да? А ось тут ще раз звертаю, ну і намалював, да? І ось в цьому питанні, і ось бачили, да? CO, NH, NH2, це гідразит. Далі йдемо. Так. А, ну, це питання також, як на мене, ще дивіться, тут найсхоже. Скажемо, ось у вас в назві в тексті гідразин, ось ваша гідразон. Да, єдиний такий схожий варіант. Тут інші назви не підходять по аналогії. Далі, для відмінності. Для відмінності фенолу і саліцилової кислоти використовують реагент натрій-гідрокарбонат. З натрій-гідрокарбонатом буде утворюватись відповідно натрієва сіль саліцилової кислоти, це О натрій. І що важливо, буде ще утворюватись ваша вугільна кислота, знов таки, котра розпадається на діоксид вуглецю та молекули води. Да? Тобто діоксид вуглецю у нас це є газ, тому може бути ця реакція використана для відмінності. А фенол цю реакцію не дає. А обидві сполуки містять фенольний гідроксил, тому реакція з варіанта А з фенолом. Ну, на фенольний гідроксид з розчином заліза хлор 3 не підходить. Обидві сполуки будуть давати цю реакцію. Забарвлений розчин буде мати. Далі, яка з наведених формул відповідає ацетооцтовій кислоті? Ацетооцтова, тобто дивіться у вас. Ацето, залишок от. Це в нас CH3CO, да, тобто залишок ацетатної кислоти. І вона ж у нас далі, що оцтова, вона ж ну, етанова, це ось CH2CO, COH. Тобто це така ось тривіальна назва. І звертаю увагу, що ця ж сполука за ЮПАК номенклатурою, і таке тестове питання було, називається як 3 оксо, бутанова кислота. Тобто триоксобутанова чи ацетоцтова кислота. Да, давайте ось ще раз повернемось. Було ось питання четверте. Да, ось ця ж формула, але тут за ЮПАК номенклатурою міжнародною, так, тобто було написано триоксобутанова. Тут вас спитали за тривіальну номенклатуру і обрати саме поміж формул. Да? Тобто бачите, що питання можуть бути, ну, по факту, та ж сама суть, тільки ви маєте знати тривіальну або ЮПАК номенклатурою сполук. Ну, тобто варіант Б це в нас, наприклад, що два оксо пропанова кислота. За ЮПАК номенклатуру, ну і так далі.
Далі, сульфаніла, міди широко використовуються як бактеріостатичні засоби. Механізм антибактеріальної дії сульфаніламідів в препараті ґрунтується на структурній спорідненості до парамінобензойної кислоти. Ну, може, з мікробіології також мали це чути. Тут з точки зору хімії парамінобензойна. Давайте я швиденько її намалюю. Тобто карбоксильна група відносно карбоксильних пароположень, воно ж четверта NH2 група. І якщо відповідні сульфаніламіди, то відповідно вони містять також само, що карбоксильну групу, але в пароположенні у вас сульфа група, тобто SO2, NH2. Тобто, як ви бачите, вони досить схожі між собою. Да? Оце і є принцип антимікробної дії, що конкуруючий це є субстрат для бактерій. Далі, при нагріванні бета-оксикарбонових кислот утворюється. Ми вже сьогодні з вами бачили, я вам казав, гамма-бутиролактон. А тут у нас з вами, як ви бачите, бета. Тобто перший карбон, другий, третій або нумерація альфа, бета. Так ось, якщо є в бета-положенні, гідроксильна або аміна група, неважливо. У будь-якому випадку це продукт не насичені карбонові кислоти. Тобто мінус молекула води, у вас відчеплюється гідроксильна група і атом гідрогена від цього карбону, при цьому формується ось тут подвійний зв'язок. Тобто CH2, подвійний зв'язок CH, COOH. Тобто не насичена карбонова кислота, якщо бета-гідрокси чи бета-аміна. Ну, якщо аміна, а побочний продукт – молекула аміаку. І ще раз звертаю увагу, у нас було, коли ось ми казали за гамма. Гамма утворюють, як ви бачите, ось такий, гамма-гідроксикислот утворюють гамма-бутиролактон. Ось формула тут наведена. Тобто цикл, да, циклічна структура. Тут у нас, якщо бета, як ви бачите, ненасичена кислота. Тобто таким чином. Далі, вкажіть на реакцію, за якою можна отримати саліцилову кислоту. Знов-таки, це питання схоже було, тільки там трошки по-іншому формулювалося. Ну, цей матеріал, це ось що у нас, фенолят натрію, варіант Д, як ви бачите, фенолят натрію взаємодіє в точці з діоксидом вуглецю. Формується при цьому саліцилова кислота. Вона ж 2-гідроксибензойна. Да? Давайте в цьому положенні, як було, так і напишу ось OH, і тут, наприклад, COOH, карбоксильна група. Тобто 2-гідроксибензойна кислота, вона ж саліцилова. Запам'ятовуйте, може бути отримана за таким ось шляхом. Ну, інші реакції не підходять, да? Не є вірними. Далі, яка сполука утворюється при нагріванні альфа? Альфа, да, тобто перший карбон, другий, третій, або відповідно альфа, бета, цифрами, якщо, або грецькими літерами нумерація. І тут у нас вже взаємодіють дві молекули, і між собою вони формують ось такий цикл. Тобто звертаю увагу, ось щойно ми бачили бета, тобто у вас всі три положення, і альфа, і бета, і гамма в тестах зустрічаються. Це специфічні властивості альфа, бета, гамма, гідроксі чи амінокислот при нагріванні. Зверніть увагу, да? Тобто якщо альфа формується цикл з двома молекулами, тобто міжмолекулярна дегідратація, якщо бета не насичені формується, також само дегідратація, проте одна молекула формує взаємодія. А якщо гамма, то також само одна молекула, також само відщеплення, елімінація. Проте у вас формується цикл. Також само, як і в випадку альфа. Проте в випадку альфа більший цикл за рахунок взаємодії двох таких молекул. Двох молекул відповідних гідроксикарбонових кислот. Ну, тобто тут в даному випадку, як ви бачите, єдиний взагалі варіант, де є цикл. Інші варіанти не є циклами, скажімо так. Далі, при взаємодії з якої з наведених сполук аміак не утворює ацетамід?
ацетамід, тобто аміди. Аміди – це, що я вам казав, похідні карбонових кислот, котрих гідроксильна група заміщена на NH2. Тобто вони утворюються за рахунок взаємодії карбонових кислот і молекули аміаку. І варіанти, котрі тут невірні, вони є похідними карбонових кислот. Тільки варіант А – це альдегід. Відповідно, альдегід з аміаком буде утворювати відповідний імін. Імін, а не ацетамід. Тобто не амід, а імін. Схожа назва, проте інша структура буде. Да? Буде CH3, це... Давайте так, це подвійний зв'язок NH, H, да, тобто ось така структура. А у вас має бути CO NH2. Тобто це є імін. Тобто варіант А це альдегід, а ще раз, а в інші варіанти, це, котрі є невірними, це є похідні карбонових кислот, котрі за м'яком формують амід, CO NH2. Далі, при гідратації акрилової кислоти, вона ж пропенова, утворюється. Утворюється, як ви бачите, 3-гідроксипропанова кислота. Тут реакція відбувається проти правила Марковникова. Зазвичай ось цей гідроген з молекулою води до несиметричного подвійного зв'язку має приєднатися до більш гідрогенізованого. Тобто в даному випадку він би класично за правилом Марковником приєднався б до третього карбону. Да, ось. Цієї ненасиченої кислоти. Але тут за рахунок впливу карбоксильної групи, спрядженої в вашій системі, реакція йде проти правила. Тобто гідроген приєднується навпаки ось до цього карбону, котрий менше гідрогенізований. А гідроксильна група, також саме проти правила Марковника, приєднується навпаки до більше гідрогенізованого атому карбону, до ось цього. І відповідно формується, як ви бачите, 3-гідроксипропанова кислота. Далі. Кажіть сполуку, що утворюється при взаємодії молочної кислоти. Тривіальна назва, як ви бачите, 2-гідроксипропанової кислоти. З надлишком СО-хлор-2, так званий тіонілхлорид. Надлишок. Це означає, що буде хлоруватись як гідроксильна група в другому положенні, тобто бачите, ось тут з'явився хлор, так і гідроксильна група в складі карбоксильної, тобто також само ось тут хлор з'явився. Тобто ось єдиний варіант, де два хлори з'являються, і ось тут, і ось тут. Інші варіанти не підходять. Варіант Б, наприклад, що гідроксильна група тільки карбоксильною прохлорувалась, а в другому положенні взагалі немає хлору кудись, і гідроксильна група зникла, і хлор туди не замістився. Да? Тобто інші варіанти не підходять. Звертаю увагу на це. Далі, аміди є слабкими NH-кислотами, при взаємодії з якими сказаних реагентів вони утворюють солі. Тому що слабкі кислоти, треба якусь сильну основу. Або відповідно, що саме основний метал, як ви бачите, ось варіант є, основний метал, лужний метал, це натрій або калій, наприклад, да? Тобто натрій металевий і відповідний натрій амід. Натрій NH2 – це сильні відповідно основи, при цьому буде заміщуватись ось гідроген на ваш метал, тобто прояв буде від кислотних властивостей, да, тому буде утворюватись відповідна сіль. Далі, 3-амінопропанова кислота входять до складу пантотенової кислоти компоненту коферменту А. Визначити тип реакції, яка проходить при нагріванні цієї кислоти. Елімінування, відщеплення. 3-пропанова, да, 3-амінопропанова. Намалюємо, давайте. Ми вже бачили схоже питання, тільки там була написана бета, да? Тобто або цифрами нумерація, або
грецькими літерами. І знов таки, або може бути гідроксана, я намалював гідроксан, ну, у вас в тесті тут що написано амін, да? Тобто давайте тут напишу NH2. Але суть така ж сама, що в результаті буде елімінування, відщеплення. І як вже було в тесті, утворюються ненасичені, нагадую. В даному випадку молекула м'яку відщеплюється, да? Тобто ось тут таким чином йде відщеплення і формується подвійний зв'язок. Ось тут не насичена, а відповідно карбонова кислота. Саме пропенова. Ось таким чином. Далі. Наведена реакція називається реакцією ацилювання. Знов-таки було це питання схоже, тільки трошки тут по-іншому. Да, там утворюється, було написано як саліцилова кислота, ацетилсаліцилова, саліцилова, але знов-таки введення, що ось як ви бачите, це ж три групи, як я вам вже казав, це реакція ацилювання. Запам'ятовуйте, реакція ацилювання. Це ж три групи, якщо ми вводимо. А далі виберіть вихідну сполуку для синтезу фталової кислоти. Фталова кислота може бути отримана за рахунок окислення ортоксилолу. Ортоксилол, якщо у нас дві метильні групи, орто це означає відповідно в першому та в другому, або відповідно воно ж ортоположення відносно. І окислення, да? Тобто одна стадія окислення метильні групи або будь-які інші алкільні окислюються до карбоксильної. Буде це OOH. І ось тут це OOH. І така сполука має назву фталова кислота. Да? Ось така тривіальна назва фталова, або вона ж 1,2-дибензойна кислота. Інші варіанти не підходять. Наприклад, мета це відповідно в положенні 1,3 метильна група. Він і буде утворюватись 1,3-дибензойна кислота. Хлор, як варіант, є, не підходить. Хлор не буде окислюватись до карбоксильної групи. Далі, з яким з наведених реагентів реакція піровіноградної кислоти? Як ви бачите, це у нас що? 2-оксопропанова кислота. Нагадую, да, за ЮПАК номенклатурою, перебігає за кетонною групою. Ця цяністоводнева кислота HCN. Класична реакція взаємодії альдегідів або кетонів з цяністоводневою кислотою. Реакція за механізмом нуклеофільного приєднання АН. Давайте швиденько я її напишу. Плюс HCN. Ціано група ваш нуклеофіл, відповідно, буде взаємодіяти з цим карбоном, котрий має частково позитивний заряд. І, відповідно, ваш гідроген буде взаємодіяти з ось цим оксигеном, котрий має частково негативний заряд. Да? Тобто буде утворюватись альфа-гідроксинітрил. Буде ось тут формуватись, що це H3. Тут замість подвійного зв'язку одинарний, замість OH, так? Тут ціана група, давайте зверху, да, ось вона у нас приєдналась, і карбоксильна група як була, так і залишиться. Тобто ось така сполука утворилась. Механізм, ще раз нагадую, АН нуклеофільного приєднання. Альдегіди та кетони, відповідно, найбільш характерна ось тут реакція нуклеофільного приєднання АН, addition nucleophilic. Далі, яка з наведених речовин при взаємодії при додаванні розчину ферум-хлор-3 дає темно-фіолетове забарвлення? Ферум-хлор-3 це зазвичай в тестах у вас саме на фенольний гідроксил якісна реакція. Можете запам'ятати FF або залізохлорид, тобто фенольний гідроксил ферум-хлор-3. І ось єдиний варіант, як ви бачите, це варіант А. Наша з вами 2-гідроксибензоїна, вона ж саліцилова кислота, єдиний варіант, де є фенольний гідроксил. Тобто вона є вірним це є вірна відповідь. Інші варіанти, як ви бачите, не містять фенольний гідроксил. Далі, серед наведених сполук, вкажіть сукцинамід і мід бурштинової кислоти. Ось ваша молекула сукциноміду намальована. І при цьому формується ось така сполука. Да, давайте її
Ще раз я перемалюю у вас CH2, CH2. А, тобто ось CH2, CH2 і з двох боків CONH2, да, щоб ви побачили, як це формується. Ось тут у нас з вами CO, CONH2, також само і ось тут. CONH2, да, ось таким чином. Тобто ось ця структура формується за рахунок відщеплення молекули аміаку мінус NH3. Звідкіля? Ось що ви побачили, да, ось NH3, ось NH3, да, тобто взаємодія внутрішньомолекулярна при нагріванні. Да, тобто ось таким чином молекула закрилася, циклізувалась і утворюється ось така сполука, котра і називається ну, вихідна сполука відповідно сукцин імід, імід бурштинової кислоти. Ну, є продуктом дегідратація, відщеплення молекули аміаку, тобто сексиноміт, ще раз, це продукт нагрівання іміду бурштинової кислоти. Бурштинова, до речі, тривіальна назва, да? Або вона ж ще янтарна може бути названа, або за ЮПАК номенклатуру, як ви бачите, що у нас 4 атоми карбону, тобто іміт бутандіової кислоти. Так, далі. Реакція ацилювання аніліну найактивнішим буде. Ацилювання, введення CH3 групи, зазвичай, або будь-якої іншої, ну, ацильної, тобто залишку карбонової кислоти. І для цього найбільше активними є галогенангідридами, тобто ось варіант D. CO-хлор, галогенангідрид. Тобто у вас питається, що найактивнішим. Тобто найактивнішим буде, наприклад, ось CH3, CO-хлор. Та ось така сполука, тобто галогенангідрид оцтової кислоти. Введення буде відповідно CO-CH3 групи. Може бути використаний варіант Б, не галогенангідрид, а просто ангідрид карбонової кислоти, але це є менш реакційно здатною сполукою. Далі, сечовина є похідним вугільної кислоти. Серед наведених назв беріть ту, яка відповідає сечовині. Діамід вугільної кислоти. Як вже було з нами, ну, як я вам казав, да, ось. Нагадую ще раз, сечовина, це у нас формула CONH2NH2 і вугільна кислота це COOH, да, або зазвичай пишуть як H2CO3. Тобто ось це ваша структурна формула, щоб ви побачили ще раз, що в нас NH2 замість гідроксилу. Тому ось це є амід, саме діамід. Да, тому що з двох боків NH2 заміщена на гідроксильну групу. Далі, який лікарський препарат утворюється при взаємодії саліцилової кислоти з оцтовим ангідридом? Аспірин. Ми вже бачили аспірин, або вона ж ацетилсаліцилова кислота. Ще раз швиденько. Саліцилова кислота, 2 гідроксибензоїна. З оцтовим ангідридом. Тобто можна написати CH3CO двічі О, взаємодію. При цьому відбувається ацилювання реакція. Да, є таке у вас питання. Гідроксильної групи формується ось тут CO, CH3. Це є молекула аспірину, ацетилсаліцилова кислота. Запам'ятовуємо. Саліцилова кислота відноситься до фенолокислот. Довести наявність фенольного гідроксилу можна за допомогою реакції з ферум-хлор-3. Запам'ятовуйте, ферум-хлор-3 – фенольний гідроксил. FF, як на мене, можна легко це запам'ятати. Далі, оберіть реагент для отримання гідразиду оцтової кислоти з етилацетату. З етилацетату. Вам треба додати ось... гідразин – це NH2-NH2. Тобто запам'ятовуйте, гідразид – це має бути, відповідно, NH2-NH2. Тобто буде ось така структура – CH3,
NaCO NH NH2. Гідразит. Ось це є гідразит оцтової кислоти або гідразит етанової кислоти за IUPAC номенклатурою. Тобто тут над стрілочкою можна написати NH2, NH2. Далі. Для розпізнавання фенолу та саліцилової кислоти використовують натрій-гідрокарбонат. Нагадую, схоже питання було, тому що саліцилова кислота містить карбоксильну групу, з натрій-гідрокарбонатом буде утворюватись діоксид вуглецю, тобто реакція на карбоксильну групу. Фенол не містить карбоксильної групи, тому не буде давати. Але обидві ці сполуки фенолу і саліцилова кислота містять фенольний гідроксил, тому ось якісна реакція з фером хлор 3, тобто варіант Д, не підходить таким чином тут. Із запропонованих реакцій оберіть ту, яка буде перебігати за карбоксильною групою. Це варіант є, як ви бачите, реакція з натрій-гідроксидом, тобто по карбоксильній групі з основи буде утворюватись сіль карбонової кислоти. Тобто буде натрієва сіль 2-амінопропанової кислоти. Ось така сполука. NH2, NH, і ось тут це О, О, натрій. Ну і молекула води, мінус H2 можна написати. Тобто ось по карбоксильній групі, карбоксильна група, що проявляє кислотні властивості, тобто здатність віддавати протон, і при цьому ось заміщуватись на основу, тобто взаємодія з основою, заміщуватись гідроген на основний метал, да, або лужноземельний, тобто взаємодія з основою, з натрій-гідроксидом, або ну, просто натрій, може бути також само зрозуміло. Так, далі, виберіть сполуку з назвою 2-аміноцтова кислота. Це ось варіант, де 2-аміноцтова, це тривіальна назва оцтова, або відповідно 2-аміноетанова, 2-аміноетанова кислота, або нумерація грецькими літерами, то це буде альфа. До речі, да, ось альфа, ну, тобто нумерація грецькими літерами, більш притаманна для тривіальної номенклатури, тому може бути названа ще відповідно як 2-аміноцтова або відповідно альфа аміноцтова. Да, тобто ось також, ну, також само, щоб ви розуміли. Да, тобто або цифрами, або грецькими літерами алфавіту. Або, до речі, для цієї кислоти є ще тривіальна назва гліцин. Гліцин. А, тобто скорочено глі, це відповідно, якщо ми даємо послідовність білку, послідовність амінокислот, котрі входять в молекулу білку. Так? Амінокислоти є складовими білків, пептидів. Тому запам'ятовуйте або 2-аміноцтова, або він же гліцин, або 2-аміноетанова кислота. Тобто, як ви бачите, тривіальна або IUPAC номенклатура використана в тестах дуже часто. Далі, вкажіть сполуку, яку треба використати для отримання оцтового гідрита з оцтової кислоти. Треба, як ви бачите, додати якийсь водовід'ємний реагент, да, тобто дві молекули відчеплюються, да, ось, не відчеплюються, а взаємодіють, при цьому відчеплюється молекула води, ось тут написано двієчка, да, або можна переписати цю ж молекулу, щоб ви побачили, що в нас ось тут, да, і формується ось ваша молекула води, мінус H2, і тут формується зв'язок. До цього треба ще раз додати водовід'ємний реагент, це ось як такий P2O5. Або, ну, до речі, водовід'ємний реагент, сульфатна кислота, концентрована H2SO4. Ну, в даному випадку саме P2O5. Запам'ятовуйте, ось такий водовід'ємний реагент утвориться ангідрид оцтової кислоти. І нагадую, що це останнє було питання за темою функціональні та гетерофункціональні похідні карбонових кислот. Це
Останнє питання. Ці питання ви можете пройти в тренувальному режимі за ось цим посиланням remote.orgchem.pp.ua. Бачиш тут тренування, тестування, семестр 3, група 1, прізвище студента, що бажає скласти крок 1, тема – це, відповідно, заняття 15 в даному випадку. 17 заняття – це всі теми разом семестра 3. Підбираємо 15 заняття, і ось бачимо ці питання, що ми з вами щойно розбирали. Ось тут, наприклад, що вірна відповідь – натрій гідрокарбонат, тому що саліцилова кислота містить в нас з вами карбоксильну групу, що є, може, ну, що дає діоксид вуглецю в результаті. Тому може бути це використано для відмінності. Перевіряємо, бачимо правильно, що відповідь є зеленим, ще раз підсвічується. Якщо невірно, що в нас, наприклад, дамо невірну відповідь, і вам підсвічується ось неправильна, і з вірним підсвічується ось ця відповідь, що вона є в даному випадку вірною.